Зоря у 30-му турі проводила домашній поєдинок проти Колоса, але цей матч відбувався у Ковалівці. Поєдинок, який з турнірної точки зору для Юрія Коваля і його підопічних уже не мав ніякого значення. І Колос в цілому теж собі грандував уникнення перехідних поєдинків. І бачили ми, навіть Кирило Фесюн залишився поза заявкою на цей матч. Дмитро Мацепура вивів Зорю із капітанською пов'язкою, повернувся після важкої травми голкіпер луганської команди. Зрештою, в інших позиціях єдина втрата – це відсутність правого захисника Богдана Будка, який через перебір карток цей матч пропускав. Ну і Роман Вантух теж залишився поза основою. Ну, у Колоса замість Фесюна йшов Горох у стартовому складі. Врешті, в принципі, Олександр Поздєєв своїм вибором футболістів не здивував. Перша спроба атаки від Зорі, Горбач на фланзі розібрався з суперником і видав простріл, на який на ближній стінці не зміг замкнути Слесар. Хороший прохід від Горбача, але тут щільно проти футболіста луганської команди було зіграно у штрафному. І, зрештою, момент ударом не завершився. Далі знову лівим флангом Жуніньо відкидає у центр на Мічина. Той з Горбачем обігрався, сам пішов на двох суперників, потім і третього вирішив обіграти. Опинився на газоні, щоправда, арбітер у цьому епізоді пенальті не призначив. Ще раз дивимось за проходу Мічина. Уже прокинув м'яч, і насправді контакт був з боку захисника Колоса, але у цьому епізоді вирішив арбітр, що Гончаренко в межах правил зіграв проти футболіста луганської команди. Гереро знову Мічину штрафному виконує простріл, і тут був рикошет, просили теж пенальті футболісти Зорі, але так само, як і в першій ситуації, не відреагував арбітр на усі апеляції на гравців ковалівської команди. І зрештою також цей момент заграли. Знову активніше у центрі поля відбирали м'яч футболісти Юрія Коваля. Яцик прострілює на дальню стійку, передача на Гереро, і той пробиває з рикошетом від захисника на кутовий. Вилітає м'яч. Горбач залишав під удар Гереро, але дуже швидко перемкнулись суперники, і там втрьох уже встигли накрити удар від панамського нападника Зорі. Лише під кінець першого тайму, вже за півгодини зіграного часу, Колос провів першу свою атаку, простріл з флангу, Мацепура відбив м'яч перед собою, і далі на добивання нікому зіграти захисники Зорі не дозволили. Перший момент, де дійсно довелось вступити у гру капітану луганської Зорі, хоча тут м'яч швидше за все не йшов у площину воріт, але Мацепура все ж таки вирішив зіграти надійно. Велетень ліворуч отримує м'яч на чужій половині поля. Джордан його зустрічав у цьому епізоді. Велетень виконав простріл у штрафний майданчик, і Ранжел ось так зміг скластись пробити через себе, хоча не зовсім зручно підпрацював собі м'яч, але зміг пробити бразилець правою ногою вже в падінні, в стрибку. Завдався його удару у кут воріт, але для Мацепури це не стало проблемою. Велетень, знову він зміщується у центр, зміг зберегти м'яч для своєї команди, далі підскочив, знову продовжив атаку і завершує кривулочку хорошим ударом в дальній нижній кут, але одразу підіймає руку головний арбітр. Через положення поза грою цей м'яч Колоса було скасовано. Бачимо ще раз розташування футболіста ковалівської команди відносно захисників Зорі і чому цей м'яч не було зараховано. Далі моменти вже другого тайму. По перерві активніше почав себе проявляти на полі Колос. Перший момент, перша спроба Велетня влізти у штрафний майданчик, але невдало. І потім удар вже фактично з лінії від Оріховського, з яким впорався голкіпер. Мічин швидко намагався контратаку організувати, розвернув Демченка у центрі поля. Але віддав невдалу передачу півзахисник луганської Зорі. Ну, ще раз дивимося за ударом Оріховського, намагався в кут поцілити півзахисник Колоса, але Мацепура із цим ударом дуже легко впорався. Ільїн тут був поруч, але на добиванні зіграти йому не вдалося. Кутовий з ударом Велетня, ударом сильним, ударом неточним. М'яч летить над попереченою, не змогли втримати футболіста Колоса. Одразу два гравці Зорі, але той у площину воріт не влучив. Відповідь уже луганської команди теж зі стандарту. І ось тут найкращий шанс усього матчу змарнувала Зоря. Башич на дальній стійці з кількох метрів не влучив у ворота.
І одразу ж відповідь прийшла від ковалівської команди з ударом велетня. Теж повз ворота, але у Башича момент був набагато гострішим. Далі знову спроби Колоса будувати свої атаки. Ось тут, до речі, без фолу, на думку арбітра, Мічен відбирає м'яч, грає у штрафний майданчик. Герреро повертає п'ятою Мічену, той далі у центр. Жуніньо вже впав, але підвівся і зміг пробити в цьому епізоді бразилець. Щоправда, так і не влучив він у площину воріт, але дограв до кінця цей момент, наскільки вже міг лівий захисник Зорі. Причому він ось тут у центрі штрафного майданчика опинився під час цієї атаки. Дуже швидко встиг підскочити Жуніньо, але забити йому так і не вдається. Знову Жуніньо відбирає м'яч, одразу швидка передача вперед, дуже хороша діагональ. Вдається захиснику Зорі, Анді входить у штрафний майданчик і пробиває в дальній кут, але повз ворота йде м'яч після удару сьомого номера луганців. Вже у другому таймі з'явився Антюх, ну і насправді додав швидкості попереду. Інша справа, що загалом Зоря вже в другому таймі атакувала менше за свого суперника. Колос був значно ініціативнішим на чужій половині поля, його ще одна спроба від Колоса. Ільїн на ближню стійку, Безбородько продовжує цю передачу і надалі Дієго замикає. Простріл відкриває рахунок на 75-й хвилині, Колос виходить вперед. Хороший простріл Ільїна, Безбородько стигає першим на ближній стійці, ну і надалі вже з Дієго. Тут не встиг зіграти Вантов, який буквально за 2 хвилини до цього з'явився на полі, але не зреагував на зрізку Безбородька, і Дієго виводить Колос вперед. Допрацював на дальній стійці, які потрібно вінгер ковалівської команди. На останніх хвилинах намагалась Зоря відповісти. Був ще ось такий удар від Волошина у ближній кут, але теж повз ворота. Дуже багато саме повз ворота били футболісти Зорі. В цілому за кількістю спроб порівну було команд, але точнішими були саме ковалівці. Ну і ще одна непогана спроба від Антюха. Дальній удар низом у ближній кут, доволі небезпечно, але Горох із цим ударом впорався і перевів м'яч на кутовий. Знову забити Зорі так і не вдалось. Ну і заключні вже секунди цього поєдинку. Колос провів в атаці, Дієго взяв паузу, віддав під удар і на цьому вже завершив поєдинок головний арбітр. У 30-му турі Колос здобуває мінімальну перемогу завдяки голу Дієго. Друзі, ну а ви долучайтесь до нашого збору Ліга Аеророзвідки 2.0, скануйте QR-код і допомагайте Збройним силам України. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.